Далі говоритимемо про вічне, поезію та поета з великої літери. 21 серпня свій день народження відзначив Дмитро Кремінь. Зі святом славетного земляка привітала і наша знімальна група. Від ранку у свій день народження він отримує найщиріші побажання від рідних, друзів та колег. Поет згадує події 25-річної давнини, якраз напередодні проголошення Дня Незалежності. Я пам'ятаю цей день, тому що я був на роботі в редакції газети «Радянське прибужжя». Наша редакція містилася у крилі від ріки тоді ще обкому партії і займала половину помешкання міського комітету партії, а першим секретарем міському був Володимир Григорович Новожилов. І ось ці три дні йшла сесія, зразу злетілися всі чорні Волги, які були на території Миколаївської області. Поет, публіцист, есеїст, перекладач, лауреат Шевченківської премії. А ще – коханий чоловік, люблячий батько та дідусь. Всі ці слова про Дмитра Дмитровича Кременя. Якщо дивитися в історичну перспективу, в такому, знаєте, патетичному плані, святковому, то, звичайно, ми дуже багато досягли. У нас виросло прекрасне молоде покоління політиків, науковців. Звичайно, є проблеми всюди, але хто міг подумати, що у Миколаїві буде колись 40 вузів, 40 тисяч студентів, три національні вузи імені Сухомлинського, імені Адміра Макарова, імені Петра Могили. Це дуже сильна інтелектуальна потуга. Зараз мистецьке життя іменинника триває, пишеться нова лірика, підтримує улюблена родина, а для дворічної онучки Мирослави відомий дідусь присвятив унікальну книжку. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.